На календарі 3 серпня, на годиннику 2 година ночі. Валентина разом з друзями поверталась в Тернопіль з Одеси потягом номер 136 Одеса-Чернівці. На станції Тернопіль пасажирам вийти так і не вдалося. Місто в червоній зоні. Ми сіли о 16 чимось на потяг. І, власне, за декілька годин до цього ми прочитали в інтернеті новину, власне, нас ніхто не попереджав по якось по сайту, по розсилці Укрзалізниці, що придбані квитки на Тернопіль не є дійсними, і їх можна або повернути і отримати повну компенсацію, або вийти як на будь-якій іншій станції до або після Тернополя, тому що в Тернополі неможливо зупинитися. Укрзалізниця на виконання норм постанови Кабінету міністрів України номер 641 та рішень обласних регіональних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з 3 серпня тимчасово скасовує зупинку низки поїздів далекого сполучення у Луцьку та Тернополі у зв'язку з посиленням карантинних заходів, спричинених пандемією коронавірусу. Йдеться у повідомленні на сайті Укрзалізниці. У потязі разом з Валентиною їхало 39 тернополян. Вони вийшли на станції Волочиська. У нас був варіант вийти або ми собі обрали варіант вийти або на станцію раніше, або на станцію пізніше. Це був раніше це Волочиськ, Хмельницька область, або вже у Львові. Ми коли сіли в потяг, ми дзвонили на гарячу лінію Укрзалізниці і сказали, що можливо потяг зупиниться в Тернополі. І ми вже так собі чомусь зорієнтувалися, що все-таки, можливо, на технічну перерву або якось чисто нам пощастить і потяг все-таки зупиниться в Тернополі. Однак весь час були якісь дуже великі перемовини, по всіх вагонах бігали провідники, керівництво провідників, начальник потяга, і ніхто не знав ніяких новин. Пасажири потягу номер 136 зверталися до міського голови Тернополя у соцмережах, аби той видав наказ зупинити потяг у місті. Опиралися люди на офіційну заяву про те, що Тернопіль відмовляється виконувати вимоги червоної зони карантину. Схожа доля спіткала і інших людей, які їхали сюди. Ми отримали масу звернень. Я можу вам зачитати останні звернення, які пишуть тернополяни. Саме зараз ми знаходимося в поїзді номер 49, на який квитки до Тернополя Укрзалізниця нам продала вчора, вже після внесення Тернополя до червоної зони. Про те, що нас потяг не зупинятиметься в Тернополі, ми дізналися від провідниці під час посадки в вагон. Начальник потяга реагує лише вибаченнями і пропонує виходити або в Хмельницькому, або у Львові в першій, або четвертій ночі відповідно. Нас, таких заручників, 15 осіб лише в нашому вагоні. Чому нас як злочинців етапують заблоковані в потязі без права можливості дістатися до рідного міста? Вранці написали тернополяни, які їхали з Херсона. 85 людей їхали в потязі, батьки їхали з дітьми хворими на ДЦП. Тільки коли зчинився бунт наших тернополян в поїзді, керівник поїзда погодився зупинити все ж таки висадку людей в Тернополь. Це нормальне явище? В якій країні ми живемо? В даному поїзді було 85 пасажирів, які мали зійти в Тернополі. Тому що ми сказали, що якщо вони не донесуть, ми пройдемося вагон в вагон, купе в купе, ми знайдемо всіх 85 пасажирів і будемо говорити вже всі разом. Тому що ми їдемо з зеленої зони в червону, так що принаймні висадити вони нас були зобов'язані. Хоч на позачерговій сесії міської ради депутати визнали рішення постанови про встановлення карантину таким, що не ґрунтується на нормах Конституції України, проте повпливати на відновлення руху потягів не можуть. Зупинку по станціях червоної зони Укрзалізниця відновить після отримання рішень регіональних комісій про послаблення карантинних заходів у Луцьку та Тернополі.